Як пройти «Привіт, сусід» Альфа-1? Беремо 3 коробки та ключ і підходимо до дверей. Нам потрібно вімкнути світло. Заходимо всередину та викидаємо весь інвентар. Лягай на ліжко, да почнеться гра. Хватай одну коробку та побігли. Крути маховик, щоб позбутися води на другому поверсі. Розбий скло, щоб привернути увагу сусіда. Тепер дуже швидко біжимо в гараж. Забираємо молоток. Біжимо на другий поверх. Нічого страшного, що він нас побачив, головне не зупинятися. А ось і відмичка, забираємо. Стрибай в яму і ти опинишся на вулиці. Тепер хутко біжи додому та лягай в ліжко. Ну що ж, 99% ми вже зробили. Нам залишилось зробити ще один крок. Відкрити таємні двері. Побігли до дверей. Витягуємо всі цвяхи. Відчиняємо замок та двері. І таке буває. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте написати який-то позитивний коментар.